Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». И следующие полчаса с нашими гостями будем говорить на самые актуальные темы и новости, которые появились в информационной повестке дня. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, рада представить гостей нашей студии. Михайло Волинець, народний депутат України, фракція «Батьківщина», а також Олексій Устенко, народный депутат, фракция «Слуга народу». Витаю вас. Добрый вечер. Давайте нашу беседу с вами начнем со следующего информационного сообщения. Сегодня в ходе обсуждения рынка земли показывали фильмы. Слушаем народного депутата фракции «Батьківщина» Вадима Ивченко. Включить, будь ласка, видео. Они Кемскую волость требуют. Воевали, говорят. Так подай ее сюда. Что? Кемскую волость? О, я. Кемская волость. О, я. Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи. Как же это так, кормилец? Царь знает, что делает. Я інколи ловлю себе на думці, що ці режисери несучасності можуть передати всю атмосферу, що сьогодні твориться. Европейской солидарности возмущались, почему на таких важных слушаниях отсутствует президент. Давайте послушаем. А чого ж ви не проводили слухання до першого читання? До того, як винести цей закон? До того, як все це приймати? Ви нікого не хотіли чути. Ви наплювати хотіли на позицію людей. І тільки зараз, коли вас хоч трішки притисли, тоді ви, добре, зібралися. Але зібралися. А де президент? Де Зеленський? Я питаю вас, парламентські слухання щодо землі в Україні. Чи може бути важливіша тема сьогодні в державі? Ні, її немає. Де Зеленський? Десь, напевно, бігає по біговій доріжці, знімає нове відео. Ну что ж, уважаемые народные депутаты, а вы были на парламентских слушаниях? Мы, я и коллега пропустили парламентские слушания. Как Мы так? понимаем то, что рынок земли, он необходим. Мы понимаем то, что это неизбежность. Почему? Потому что он есть сейчас. Он есть сейчас серый или черный, как его ни назови, но он существует. И мы просто должны то, что есть, узаконить. Для того, чтобы люди, которые покупают землю, они могли ее пользоваться максимально ей, для того, чтобы люди, которые ее продают, они имели максимальную цену за землю. Рынка земли нету в Конго, нету в Венесуэле, нету в КНДР, нету в Таджикистане, почему-то его еще нету у нас. Поэтому, безусловно, это важный законопроект. Но непонятно, почему европейская солидарность против рынка, хотя они были инициаторами в прошлом созыве открытия и снятия моратория. Просто там в какой-то момент не хватило голосов. Но, к большому сожалению, сейчас мы видим объединение абсолютно разных политических партий с абсолютно разными взглядами на жизнь. Михайло, а ваша фракция против открытия рынка? Я не був сьогодні, на жаль, на парламентських слуханнях з питань ринку землі, але наші колеги там були, вони досить ретельно готувалися. Я вважаю, що не нам з моїм колегою Олексієм вирішувати замість українців, як влаштувати ринок землі. А має бути референдум. Українці мають вирішити таке серйозне питання. І це спрощений приклад, коли говориться про те, що в Таджикистані немає ринку землі, або в Венесуелі немає. Ринок землі, якщо він існує, то він зовсім інший в Європі, або, наприклад, в Франції. Чому нам не взяти модель французьку, чи принаймні польську модель, щоб земля не опинилася в руках представників транснаціональних компаній, світових фінансових структур, або в кількох людей, які можуть купити цю землю за безцінь, але нею не будуть володіти звичайні прості фермеры, які мали б на ней працювати. А как вы считаете, действительно, почему бы не провести референдум и не спросить у украинского народа, вы согласны или нет? Как раз хотел ответить по поводу референдума. Среди кого проводить референдум? Среди собственников паев или среди всех людей? Если среди всех людей, то давайте
отмотаем историю назад и проведем референдум по поводу, ну, допустим, приватизации квартир, которые были в Киеве, или приватизации заводов, или еще чего-либо, то, что происходило раньше. У собственников земельных участков паев должно быть право ими распоряжаться. Никто не говорит про национализацию, говорят про право. Не продавайте. Если вы считаете, что цена низкая, не продавайте. Но поверьте, зачем... Вот если вы бывали в селах, вы понимаете, какая там ситуация, то зачем человеку, которому там 85 или 90 лет, а еще хуже, если это там 50-60 лет и онкология, и надо деньги, то это действительно способ спасти себе жизнь, продав земельный пай. Да, действительно, цена будет не самая огромная на начальных этапах, но потом цена вырастет. Мы предполагаем, что цена будет минимум $2000 за гектар. Ну, а вы не боитесь, что транснациональные агрохолдинги могут выкупить действительно наши земли? Если самый открытый рынок земли, самый либеральный, это в Соединенных Штатах. Единственное, где он больше всего зарегулирован, это во Франции. Но во Франции зарегулировано помимо рынка земли еще очень много вещей. Допустим, там есть минимальная стоимость на книги, есть определенные там для некоторых групп товара размеры, в которых они могут выпускаться и так далее. В Польше нет ограничения по количеству, есть ограничения по полякам и по иностранцам. В нашем проекте, который на второе чтение, иностранцев нет вообще, иностранцы только после референдума. Точно так же, как и в большинстве европейских стран, особых ограничений нет. И нет, ограничения только ценовой. То есть то, что там не могут огромное количество людей купить. Там точно так же есть агрохолдинги. Михаил, а вы как считаете, какие поправки нужно ввести уже в нынешний вот этот законопроект, чтобы он не вызвал возмущения среди аграриев, фермеров и так далее? Или же нет смысла? Ну, перше, хочу спростувати. Там в законі про ринок землі, а їх 3 закони, да? Нет, тот, который проголосовали на 1/10. Ну, той, є ще 2. І там якраз і передбачена норма про те, що іноземці можуть володіти українською землею, можуть її скуповувати. Це перше, що хотів би спростувати. Друге, це називається перезулися на ходу або в повітрі. Під час президентських виборів, парламентських виборів було обіцяно, що має бути референдум відносно ринку землі. Так что, забыли, что обещал? Нет, не было обещания по поводу того, что референдум с приводу рынка земли, референдум по жизненно там, важным вопросам и необходимым для страны, но 73% проголосовало за Зеленского. Это люди, которые проголосовали за открытие рынка земли. Подождите, а вы забываете про 30 других, вы забываете про других людей, да, которые тоже проголосовали. 20 с копейками других. Це від тих, хто прийшов голосувати, по-перше. Но вы очень сильно удивитесь, но у господина Порошенко и его предвыборной кампании точно так же было открытие рынка земли, и точно так же без референдума. Поэтому 2 кандидата обещали рынок. Единственный, кто со всех не обещал, это действительно была Юлия Владимировна Тимошенко. Но мы понимаем, что рынок, и то она обещала его открыть, а только в определенных формах. Мы понимаем, что затягивание проблемы сейчас, инвентаризация, какие-то пересмотры, этот рынок будут открываться еще очень-очень много лет. Это как с укрспиртом. 28 лет у нас один монополист на рынке спирта. Нормально это или ненормально? Безусловно, нет. Таких примеров в мире нету. То есть поэтому только открывать, да, действительно, будут изменены ограничения в одни руки. Не будет 200 тысяч в одни руки. Мы говорим сейчас про 20, 30, там, 50 тысяч в одни руки. Но... А скажите, вот в нынешний законопроект, если я не ошибаюсь, там сколько тысяч поправок? Больше 3000. Больше 3000. А вы как будете эти поправки рассматривать? В турборежиме? Или вы будете каждую поправку рассматривать? Я предполагаю, что поправки будут группироваться по смыслам и рассматриваться по смыслам. Ну, то есть, условно, если там 5 поправок, которые там в одно предложение или в одну норму, они будут группироваться в одну. Михайло, перспектива этого законопроекта, как вам видится? Ми бачимо чи не щодня під парламентом, під Офісом президента відбуваються мітинги за участю аграріїв, всіх небайдужих українців, представників політичних сил. І це буде нарощуватись. А люди не дозволять так бездумно, безвідповідально віднестися до ринку землі. Це те саме, як зараз набирає обертів питання про
постачання російської електроенергії на ринок України. Повна манипуляция. Сегодня Да, мы про энергию, да, мы обязательно об этом поговорим. Я хотела бы отметить, что сегодня Верховная Рада Украины предоставила добровольцам статус участников боевых действий. Впрочем, в Европейской солидарности говорят, закон содержит опасную правку. Слушаем сопредседателя фракции Ирину Геращенко. Тільки що 215 «Слуг народу» підтримали поправку, якою можливість дали лазейку, що статус можливий учасника бойових дій отримують бойовики, сепаратисти і таке інше. Ця поправка була протягнута в тіло закону, і ми зараз намагалися насправді її ліквідувати з цього закону. Але ми бачимо, що в нас тут голубі міра з колорадськими значками, знаєте, під вишиванками, які засіли в перших рядах. Вони протягують поправки, які нивелюють саму суть Ірина цього Володимирівна, я закону. дуже вибачаюсь. Тому я дуже прошу. Якщо знову будуть образи в Верховній Раді України Я хочу про звернутися колорадські до вас. значки, про вишиванки, про свастику, про будь-які інші атрибути, то давайте все ж таки по-іншому ставитись до своїх колег. Председатель парламента Дмитрий Разумков уверяет, законопроект будут дорабатывать. Давайте послушаем спикера. Сьогодні чи днями буде зареєстрований законопроект, який врегулює ту колізію, яка склалася під час розгляду правки номер 15. Паралельно з цим буде внесено уточнення щодо визначення підрозділів, які взаємодіють з командуванням ООС. Ми, якщо не буде заперечень в залі, скоротимо строки підготовки та надання альтернативних до цього законопроекту і достатньо швидко зможемо його розглянути на наступному пленарному тижні. Вот знаете, у меня тут возникает вопрос, а почему эта Верховная Рада наша не может проголосовать за какой-либо законопроект без вот этих ошибок, правовых коллизий, которые возникают и так далее? Разве нельзя сразу предоставить без ошибок? Ну, есть же механизм рассмотрения законопроекта. Сначала законопроект принимается за основу, потом принимается в целом после того, когда к нему добавляют все поправки. Это же не мы придумали, это было придумано еще с первого созыва Верховной Рады. Точно так же это так и в других странах. Це відбувається дуже часто. Идеального документа. Точно так же и было у вас, когда Юлия Владимировна занимала пост премьера, когда у вас было тоже большинство в парламенте. Была же абсолютно точно такая же история. Да, действительно, законопроект принимается за основу, дальше подаються правки, принимается. Дивіться, коли є політична воля, наприклад, представників органів влади, то це вирішується у зрозумілий спосіб, включаються всі сили, ідуть домовленості різними політичними силами. Я, як парламентарій, вже 4-й раз зайшов у Верховну Раду, хочу сказати, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, оскільки Олексій її згадав, запросила мене і сказала: Михайле, тяжка робота у працівників на підземних роботах, і напиши закон про підвищення престижності шахтарської праці. Я сказав: Юлія Володимирівна, а чи не краще? Це те саме, я хочу пояснити. Да, Олексій почав механізм. Да, чтобы мы не отходили от темы Ми не УВД. відходимо від Давайте все-таки не теми. отходить. Да. І я спитав, чи не краще, щоб Кабмін подав цей законопроект. Вона сказала: піде в Мінфін, піде в Мінекономіки, забюрократять і все інше. Але при цьому вона надала допомогу, вона провела домовленості з представниками кожної політичної сили. Всі політичні сили, які були в парламенті, проголосували і долучилися до спільної роботи, були співавторами. А якщо вони не беруть до уваги законопроекти, які розробляє опозиція, і в турборежимі без обговорення дуже часто, це не обов'язково на прикладі цього законопроекту, ми інші візьмемо. І будемо розказувати людям, який порядок, який регламент і так далі, а на виході ми отримуємо такі неприємності. Ви правильно говорите, а чому не сісти, не дотриматись регламенту, дочекатися, коли будуть подані альтернативні законопроекти, їх згрупувати, допрацювати. И після цього розглядати в першому, другому читанні, без скороченої процедури. Если можно, я отвечу по этому вопросу. Да, ответьте. У нас почему возник турборежим, почему он происходит? Потому что за 28 лет вот там голосованием, ногами, договоренностями, хорошо сесть, подумать, посчитать, у нас страна превратилась вот в то, что мы сейчас имеем, и такую экономику, которую мы взяли.
Ну, вы думаете, турборежим решит этот вопрос? Во время турборежима принято много важных законопроектов, которые не решались годами. Пример. Сегодняшняя трансплантация органов. Это пример Укрспирт. Это пример рынок земли. Это очень много примеров отмена списка приватизации, которые почему-то предприятия находились в списке на стопе, которые абсолютно не нужны государству. Это очень-очень много вещей, которые стопорили экономику на протяжении 28 лет. Те, которые надо было принять для того, чтобы реформы начали происходить уже сейчас. Ведуча задала нам логічне питання. А чи не з'ясується завтра, що в цьому законопроекті при наданні статусу добровольцям, статусу учасників АТО, чи не виникнуть колізії, коли люди не зможуть підтверджувати такий статус? Ну, ми вже бачимо, ми сьогодні проголосували, і я за нього голосував, а вже юристи за межами парламенту дають роз'яснення, що необхідно допрацьовувати вже не сам законопроект, а окремими регламентами через Кабмін, окремими положеннями. І тоді побачимо, чи люди отримають цей статус вчасно чи ні, чи над ними знову будуть знущатися. От про що йде мова. Ну, вам не кажется, что вот в таком турборежиме, если работать, да, то возникают вот как раз-таки вот такие правовые коллизии и вот такие вот ошибки, которые потом приходится, занимая какое-то количество времени, все-таки дорабатывать? Еще раз повторюсь, к большому сожалению, мы находимся в состоянии войны, мы находимся в состоянии полной стагнации экономики, мы находимся на уровне развития экономики ниже, чем 91 год. Все наши соседи давным-давно выросли. С 91 года стартанула Польша, стартанула Турция и стартануло очень много стран. И посмотрите, на сегодняшний день даже Монголия, в которой фактически не было огромного потенциала, даже она растет. У нее были года, когда она росла там до 10%. Олексій, як ми стартанули за 3 місяці, працюючи у складі парламента 9-го скликання? Сколько люди готовы ждать? Вот каждый раз, когда вы говорите по поводу того, может быть, не надо турборежим, задавайте себе вопрос, сколько люди готовы ждать, сколько люди готовы умирать на фронте, сколько люди готовы находиться в оккупированном Крыму, сколько люди готовы дальше жить в бедности. Ми сьогодні з тобою голосували за законопроект 2233 в редакції Камельчука і там компанії Герусовській. Що в чистий обман. Знову російська електроенергія буде поступати на ринок електроенергії. Герус говорив неправду. Він сказав, що ні. І ви голосували. І я звертався, в мене була поправка номер 18 до цього законопроекту, щоб це припинити. Щоб захистити власного товаровиробника, власний енергетичний ринок захистити, теплові електростанції, робочі місця, забезпечити роботою власних шахтарів. Справа в тому, що знов російська електроенергія як постачалася на ринок України, так і постачається. Це така заслуга сьогодні тих, хто розводить демагогію і розказують, що ми зараз ощасливимо українців. Українці давали нам такі повноваження. Олексій, слуги народу, українці давали, вони очікували таке відношення, таке ставлення. Давай подивимося от зараз, що на моїй сторінці пишуть по відношенню таких законопроєктів і про такого відвертого хамства і такої корупції, яка йде від пана Геруса і його команди. І звідки він приносить ці законопроєкти? Хто їх пише? Я працюю в цьому комітеті. Не в комітеті це пишеться. Я кожен раз задаюсь питанням, і так само, як зараз в прямому ефірі. Пане Герус, звідки ви берете ці законопроекти? Чому ви обманюєте людей? Льоша, чому ти сам голосував сьогодні? Невже не зрозуміло, що якщо буде знищена власна енергетична система України, Україна не може бути незалежною державою. Україна просто розчиниться як така. К большому сожалению, я не буду с вами спорить касательно электроэнергии. Вы понимали, за что вы голосовали? Конечно, понимали. По поводу того, что люди смотрят в платежке. Вот действительно цена на электроэнергию, она опустилась с момента 1 сентября. Она опустилась и для промышленности, и для населения. Дивіться, це неправда. Я був такою самою молодою колегою із вашої політичної сили на іншому каналі. І вона сказала, що дешеву російську електроенергію купує тепер парикмахер, продавець.
І по прямим договорам вона говорила. Ну це абсурд. Мені настільки незручно, я червонів. Як можуть зорієнтуватися телеглядачі, коли я говорю одне, вона говорить зовсім інше. Я цій молодій людині просто сказав, не брешіть, треба мати совість. Потім вона подивилася, і вона каже, так слухайте, там же ж не до 20% електроенергії російської приходить на ринок український, а всього 0,5. Ну, в перерві ведучий спитав, а де ви берете цю інформацію? Каже, нам меседжі посилають. Герос посилає вам меседжі. Спасибі ж тобі, що ти, як не спеціаліст в області енергетики, хоч не брешеш. Просто відхилився все. Але я коли аргументував, і наші колеги старші, які розбираються в енергетиці, просили вас, будь ласка, не голосуйте, не робіть такої біди. Навіщо ви вірите Геросу, а потім такі ж колеги, Олексій, як ти, підходять і говорять, ми не віримо Гересу. Він набрав критичної вже такої маси, що мы хотим его переобрати. Спасибо. Давайте ваш ответ. Я просто хочу очень перейти к не менее важному. По поводу Героса я понимаю, что есть один монополист, которому очень сильно не нравится Герос. Этого монополиста, наверное, и вы хорошо знаете, но мы должны понимать, что все, что люди от нас ожидают, это, во-первых, монополіст чому? На ринку електроенергії? Конечно. Ти маєш на увазі теплової електроенергії? Да. Вы имеете в виду Рината Ахметова? Да. Так справа в тому, що экономический рост и уменьшение цен в знову маніпуляція. Навіщо ти це повторюєш чужі слова? Уменьшение цен в платежках для каждого человека это будет, так не зменшилось. Давай вийдемо зараз після цього ефіру, проведемо експеримент. Спитаємо одного, другого, 10-го. І вони скажуть, що нічого ніде не зменшилось. Електроенергію дешево отримав Коломойський, інший олігарх. Давайте действительно вы проведете эксперимент и мне расскажете результаты этого эксперимента. А я хочу перейти к следующей теме. Президент Владимир Зеленский сообщил, какие темы хочет поднять во время встречи Нормандской четверки. Давайте послушаем гаранта Конституции. Ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь. Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Действительно, 9 декабря уже состоится встреча 4 лидеров в нормандском формате. Чего вы ожидаете от этой встречи? Уже так много о ней говорили, но приведет ли она результаты, ожидаемые для украинского народа? Ну, безусловно, для нас это надежда. Мы хотим, чтобы в Украине наступил мир. Конечно, есть красные линии, за которые никто не будет переступать, но первоочередно то, что еще раз обещал Владимир Зеленский, когда шел на выборы, это, безусловно, то, что будет мир. Мир на Донбассе. Там остались наши люди, это наша территория, которую нам надо вернуть себе назад. Точно мир такая какой же, ценой? Точно такая же история и с Крымом. Мир какой ценой? Ну, давайте поразмышляем. Давайте. Вот тот, кто сейчас основной зачинщик всех акций протеста, и тот, кто говорит, кстати, мне очень странно, когда ваша партия подписывается под тем, что вместе с ЕС и вместе с «Голосом» касательно того, и закликая людей виходити на вулиці, если ваши же предвыборные вы шли от партии «Батьківщина», и ваша же партия, это было одно из предвыборных обещаний, это установление мира. А теперь почему-то вы хотите дальше раскачивать лодку. Ну а вы думаете, нормандский формат приведет к миру? По поводу, ну вот смотрите, мы
априори мы же не сможем победить Россию военными действиями. Ну, кто пойдет на фронт? Ну, господин Михаил пойдет на фронт, или может он захочет, чтобы его дети шли на фронт? Пойдете или на фронт? родственники Знаете, захочет идти на фронт. Точно так же, как мы понимаем то, что мы должны сделать так, чтобы максимально на украинских условиях мы присоединили территорию Донбасса назад к Украине. И это нормальная история, которая даст нам и экономический рост, и в принципе даст то, что не будут гибнуть люди. Откройте сводки новостей. Каждый день Я гибнут дивуюся люди. цинізму молодих людей. От Олексій говорить про мене. Я служив в армії. Я ще в радянські часи писав листа міністру оборони перевести мене з елітних військ радіотехнічних, я служив в Одесі, перевести мене в активний рід військ. А я по характеру така людина, мені зараз 63 роки. Якби був трошки молодший, я довго працював в шахті, прожив тяжкі стандарти життя. Я б обов'язково був би серед добровольців, обов'язково був би в армії і воював би. Це по-перше. Тепер дивіться. Путин... Сразу вас прошу, я завершу. перебью. Сын Петра Алексеевича, почему не там? Дети Турчинова и все остальные. Почему там гибнут наши ребята? Почему дети топ-чиновников, почему они не видят? У меня такое впечатление, что они вот всю ту историю они не видят. А зачем туда поставлялись бракованные бронежилеты? А зачем туда оружие поставлялось бракованное? А почему автобусы с военными там взрывались? Зачем? Почему? Ми можемо задавати такі риторичні питання, ми говоримо про нашу державу, про її безпеку і захист наших кордонів. Є добровольці, які мислять інакше, які з Майдану пішли туди. Я с вами полностью согласен. І вони готові захищати. Я говорю касательно того, что нам нужен мир, а вы наоборот говорите риторикой не вашей партии, а риторикой партии ЕС. Но тут вопрос в том, что нормандский формат, да, Михаил, нормандский формат приведет к Путін миру? що нам пропонує? Путін нам пропонує спочатку вибори на Донбасі, надати особливий статус Донбасу. А ми говоримо у Батьківщині ні. Тобто політичній силі Батьківщині. А у нас, як ми говоримо, да? Можна я завершу? Ти ж говорив про нас. Так я продовжу. Ні. А ми в Батьківщині, політичній силі, говоримо, що спочатку контроль над кордоном, а потім вибори. Так? Це надзвичайно важливо. Президент, я його розумію, він щиро прагне миру. І він це обіцяв, і він крок по кроково намагається цього досягнути. Я так само прагну миру. Я скоро собі буду співчувати. Багато чого ми не знаємо. Ми в цій студії не знаємо, що таке план 1, 2, 3, 4, там 6 варіантів. Як ми чуємо про це з Офісу президента чи від Пристайко, міністра закордонних справ України. А ми не знаємо. Давайте дочекаємося 9 грудня і побачимо. Дуже хотілося б, щоб наш президент витримав той натиск Путіна, цієї махіни, на дипломатичному фронті, принаймні. Мне вот в этой студии, как крымской татарке, конечно же, интересно, а что с Крымом? Будет ли президент Владимир Зеленский на встрече в нормандском формате поднимать тему Крыма и как-то ее внедрять в порядок денный? Ну, суть дипломатии – это тишина для того, чтобы у противника не было козырей, с которых он смог бы ходить. Поэтому я не готов ответить на вопрос, будет ли на этой встрече поднят вопрос Крыма, но искренне надеюсь, что действительно он будет. Поэтому, безусловно, Крым украинский. Крым должен быть возвращен Украине. Я считаю, что это огромная потеря, потому что это не только был курорт, это еще и наша стратегическая территория, которую у нас просто забрали из-под носа, притом абсолютно нагло и цинично. Поэтому будем надеяться, що тема Криму теж буде піднята. Я не хотів би щось критично говорити про нашого президента, тому що Володимир Зеленський і мій президент. Але я не дуже вірю, ну, і ми з вами тут президент. Що сьогодні наша сторона... Як говорить президент, да. Він може говорити, що завгодно, багато наговорив, і тому і рейтинг втрачає стрімко з такою командою, яку він привів і в парламент, і з тією командою, яку він сформував в виконавчих органах влади. Коли за це прийдеться відповідати. Я ще раз говорю, ну хотілося б, щоб в нас щось вдалося в цьому плані. Хотілося б, щоб нас щиро підтримали лідери
нормандської четвірки, скажімо, як Меркель і Макрон. Але дуже багато сумнівів. Я не хотів би якийсь песимістичний настрій зараз передавати. Із тієї інформації, що до мене доходить, в мене виникають певні сумніви відносно того, чи абсолютно чи підготовлені і чи мають проявити достатньо сили волі команда Зеленського, яка приймає участь у підготовці до нормандського формату, в ході переговорів. І далі, чи зможуть витримати цей напір Путіна? В этом плане, я закончу, если можно. В этом плане президент, по-вашему? Говорили, когда президент избрался, то, что доллар будет по 100, по 200. Говорили, что депутатов скупят олигархи. Говорили, что тут будет экономический хаос, не примем бюджет. Будет тотальный коллапс. Посмотрите, ничего не произошло. Доллар укрепляется, гривна укрепляется. Да, и скоро нам дасте трудовий кодекс арабський. Гривна укрепляється. За Крим забули. Давайте говорити речі, називати своїми іменами. Привели російську електроенергію з країн-агресорів. Дам вам бесплатный знищимо робочі місця. Экономически, вот то, чего всегда не хватало и вашей политической силы в том числе, это воли. Да, очень хорошо принимать популистские решения, очень хорошо принимать популистские законы, которые принимались у нас в 93-й, 94-й, 95-е года, когда дефицит государственного бюджета был на уровне 50%, когда включился станок, когда, вы же помните эти времена, когда была гиперинфляция, потому что у первого президента не было политической воли на то, чтобы делать реформы, на то, чтобы быть для кого-то плохим. Действительно, весь этот процесс, он долгий. Мы понимаем, то, что есть те решения, которые действительно неоднозначны, которые не будут восприниматься обществом. Я быстро приведу пример. Это вот пример ФОПов. Да, действительно, у нас есть огромные промышленные группы, которые работают под ФОПами. Целые гостиницы, целые сети ресторанов с многомиллионными... Давайте вичленяти. Чому вдарили по самому дрібному бізнесу по ФОПам? С многомиллионными оборотами, которые работают под ФОПами. Вот то, что сейчас раскручивается история, это раскручивается с плохой стороны. Почему? Потому что мы подняли лимит для ФОПа. Не будет кассового аппарата, это будет электронное РРО. Сельскую местность мы вообще не трогаем. То есть там все остается как есть. Первую группу тоже не трогаем. Притом им поднят... Скільки страйків відбулося? Страйков особо не было. Щоденно біля адміністрації президента. В которой я живу. Через день біля Верховної Ради. Первую группу мы оставили. Это не популярное решение, но оно необходимое. У нас 30 секунд до завершення ефіру, Михайло. Дуже хотілося б, щоб в нас так сталося, як Олексій і його команда, яка має більшість в парламенті. Дуже часто приходиться їх переконувати. Вони говорять, да, правильно, ми готові дослухатися, але в нас є більшість. Нам так сказали, і ми це будемо проводити цю лінію. А що вони проводять, вони абсолютно не розуміють. І це прикро, що ми гаємо час. Пройде ще якийсь півроку, рейтинг там паде до 20% Зеленського, дай Боже, щоб ще на 20% залишилося. І що ви будете говорити тоді? Тоді, можливо, сядемо і будемо говорити на рівних. И не будем вешать лапшу на ухо. А тогда мы снова встретимся в этой студии и обговорим эти уже вопросы. Михайло Волинець, народний депутат фракції «Батьківщина», Олексій Устенко, народний депутат фракции «Слуга народу». Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок. Оставайтесь первым крымско-татарским. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает Прайм Мацарский. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Не забывайте, оставайтесь с нами. Я все время хотел быть историком.